Зато дыра в пенсионном фонде 250 миллиардов гривен. Неправда. Дефіцит пенсійного фонду 21 мільярд 700 мільйонів гривень. Ще 145 мільярдів 200 мільйонів – це дотація з державного бюджету на виплату пенсій за спеціальними програмами, наприклад, для військовослужбовців. Українська пенсійна система потребує реформування. Якщо 20 років тому внесків працюючих осіб було достатньо для фінансування пенсій, то зараз через скорочення та старіння населення працюючі вже не в змозі забезпечити гідний рівень життя пенсіонерів. Тому пенсійний фонд, окрім ЄСВ та коштів на виплату спеціальних пенсій, щороку отримує трансферт із держбюджету на покриття дефіциту. Ми говорили тут те саме, що реформа суда. Да ми передали судебну власть, фактично судебну ветвь власті під формування і управління іностранців. Це досягнення наше. Неправда. Верховна Рада ухвалила два закони – про Вищу кваліфікаційну комісію суддів та про Вищу раду правосуддя. У першому йдеться про те, що у конкурсному відборі членів ВККС братимуть участь іноземні експерти з правом вирішального голосу. У другому законі передбачена комісія з доброчесності та етики, до якої входять три судді та три міжнародні експерти. Ця комісія робить висновок про доброчесність кандидатів до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Якщо вона скаже, що якийсь кандидат недоброчесний, його не можна буде призначати до цих органів. Завдяки присутності міжнародних експертів процес відбору суддів має стати більш прозорим та позбавленим впливу зацікавлених сторін. От для когось європейські стандарти – це посіви марихуани і, наприклад, це казино, які будуть тепер відкриватися в трьохзіркових готелях. Маніпуляція. По-перше, так званих європейських стандартів про канабіс та казино не існує. Наприклад, у кожній країні ЄС діяльність казино регулюють по-різному. По-друге, в Україні збираються легалізувати не посіви марихуани, а саме медичний канабіс та його використання в лікарських цілях. За обігом канабісу пропонують встановити контроль держави, а ліки відпускати лише за електронним рецептом лікаря. Для вирощування канабісу підприємці повинні будуть отримати ліцензії та надавати регулярні звіти. Легалізація канабісу дозволить важкохворим пацієнтам легально отримати ліки, які потрібні їм для нормального життя. По-третє, завдяки врегулюванню грального бізнесу ця галузь почала виходити з тіні. Тепер, окрім прямих надходжень до бюджету від ліцензій, власники казино також сплачують податок на прибуток, податок за працівників, а працівники отримують офіційне працевлаштування. Коли ініціативна група, 12 тисяч людей під підписи свої поставили, прийшла в Центральну виборчу комісію. І ви знаєте, що в Центральній виборчій комісії більшість від «Слуг народу», а є і від інших партій квоти, то коли поставили на голосування дозволити людям в Україні провести референдум проти продажу сільськогосподарської землі, в один голос всього «Слуги народу» переламали ситуацію і виступили проти проведення референдуму. Маніпуляція. Центральна виборча комісія відмовила одній із ініціативних груп у проведенні референдуму з низки причин. По-перше, у списках виявили осіб, включених двічі, а також померлих. По-друге, представники «Батьківщини» подали документи до ЦВК 1 червня, а ще 5 травня ЦВК отримала документи від іншої групи, яка також пропонувала вивести на референдум питання про ринок землі. За законом про референдум, подання двох однакових питань є підставою для відмови в реєстрації.